Дорогі священники, пастирі, дорогі сестри, кохана молода, цей сьогоднішній день, особливо ми згадуємо святого Августина, великого святого Отця Церкви, слово, яке чуємо з Євангелія від Матея, воно досить таке сурове до нас, слово до нас, до мене, як єпископа, до моїх співбратів-священників, воно досить міцно дотикає нас. І слава Богу, так як ми співали перед Євангелієм, слово Боже живе і діяльне, воно розділяє думки і наміри серця. Тому і в контексті цього слова хочу запросити всіх нас, щоб собі поставили такі питання, які, може, для нас є і важкими, але потрібними. Навіщо це все? Навіщо ми проходимо формацію, яку започаткував Бог через церкві нашій, через отця Франциска Брахніцького? Навіщо ці всі зустрічі, молитви, поїздки, оази? Часом треба подавати багато кілометрів, щоб бути десь на оазі, жити в умовах набагато інших, ніж ми живемо на щодень, часом гірше, часом краще. Навіщо це все? Навіщо стільки труду, стільки різного відречення, щоб відпочити, бути разом, щоб, не знаю, досвідчити якоїсь радості чи емоції? Мабуть, ні. Думаю, що цілий цей труд, який ми віддаємо заради того, щоб пройти цю формацію, ці всі етапи, оази, вони насамперед є нам потрібні для того, щоб ми навернулися. Святий Августин у своєму житті теж пройшов різні етапи. Не було тоді ще оази, не було тоді ще римокатоликів, греко-католиків, православних, всі були однією церквою. Не було різних там тих всіх різних систем, структур, тих всіх того всього, що ми сьогодні маємо. Але він перейшов свої етапи, подібні, які ми переходимо під час формації оази. І якби основне, до чого ці етапи привели його, це до навернення, до того, що повністю змінилось його життя. З такого блукаючого юнака, який собі нічому не відмовляв, став насправді такий дуже ревний християнин, якого потім обирає на єпископа Гіпона, який потім стає великим вчителем церкви. З його мудрості, якою Бог його обдарував, ми по сьогодні черпимо, як з джерела. Насправді це принесло велике багатство на нас, на нашій церкві, в її навчанні. А от уже в роз'ясненні всього того, що Августин вніс нашу церкву. Я відразу після того, як знав, що маю стати єпископом, перше, що зробив, відкрив Августина і читав його поради, як бути єпископом. Власне, Августин розписує все по пунктах, маючи свій власний досвід, яким має бути сьогодні пастир, в чому суть пастирства, на що треба звертати увагу. Мої дорогі, в чому суть нашого навернення? Бо ми про все дуже охоче говоримо, всім можемо ділитися, але саме це, що є таке найбільш приховане в нашому житті, те, що може є нашою слабкістю, те, що може ми самі не вміємо впоратись, воно для нас є якоюсь такою, є якимось викликом, є тягарем, є, може, і тайною, з якою ми не хочемо ділитися з іншими. Бог сьогодні, особливо сьогодні, тут, коли ми приходимо до нього в цьому поповненстві, в якому дякуємо Богові через Марію за ці всі етапи, за всі оази, за цілий рік формації, а отож і просимо про його благословення на наступні етапи, про його благословення, яку Пресвятої Діви Марії на наступній формації, щоб ми зростали перед ним, розцвітали, як ці квіти, щоб Бог нас навернув, щоб Він нас змінив, щоб Він дав нам нове натхнення, щоб в нас появилось прагнення кращого життя. Перше, що в наверненні є важливе, це є
молитва. Молитва, до якої заходжує отець Франциск Ляхницький. Я ще, як був в вашому віці, дуже молодшому, теж мав можливість брати участь в різних формаціях власне. І те, що сьогодні мені запам'яталось так найкраще, це власне молитва. Особливо зранку, коли такий був заспаний, коли мені ще хотілося спати. Я пам'ятаю, як ми приходили на цю молитву, і ця молитва надавала мені такий дуже великий спокій, такий мир, таку реальність, що потім цілий день проживався зовсім по-іншому. Ця молитва, вона для нас є дуже потрібна. Можемо самі пробувати себе змінити, можемо самі ставити собі якісь різні виклики. Сьогодні є дуже багато різних псевдо таких викликів. Часом ми робимо собі якісь там дієти, особливо дівчата, часом собі ставимо якісь там різні вимагання, щоб краще виглядати, щоб бути гарнішим. А тут, якби Бог не дає нам жодних завдань, викликів, тільки Він хоче з нами спілкуватися, хоче з нами бути. І це перемінює нас, кажучи мовою Біблії, переображає. Тобто це дає нам насправді в серці нове життя. Кохана молоде, і це дуже сьогодні потрібне. Ми сьогодні потребуємо дуже міцно молитви. І цієї молитви сьогодні бракує. Подивіться сьогодні на нашу реальність. Стільки людей ходить до різних храмів, навіть тут у Львові. Різні храми, різні обряди, конфесії. Хто як хоче, так може молитися. Якщо подивимось протягом дня, навіть тут дуже багато людей проходить через цей храм. І це дуже добре. Тільки сумне те, що дуже мало з тих, хто приходить, тут чи в інші храми молиться. Дуже мало людей сьогодні вміє молитися, хоче молитися. Ми звикли до певних форм молитви, ми звикли до певних практик, до певної псевдотрадиції, але це не є ця молитва, яка змінює наше серце. Тому і формація, яку Бог започаткував через отця Франциска Ляхницького, вона пробуджує нас до такої глибокої молитви серця, до того, щоб ми спілкувалися з Богом, щоб ми, спілкуючись між собою, теж і спілкувалися з Богом, щоб ми мали досвід Бога, досвід Його любові. В цій молитві дуже важливе місце має Слово Боже. Те, що ми чули в сьогоднішньому першому читанні, з яким Павло звертається до Солунян, щоб повірити завдяки Слову. Віра народжується зі слухання. І слухати нам потрібно сьогодні Слово Боже. Ми сьогодні, особливо ви, кохана молоде, є в світі, в якому дуже багато є інформації. Дуже часто можемо бачити, і може самі так практикуєте, ходимо з якимись різними пристроями, з наушниками. Цей час постійно щось слухаємо. Постійно наше серце є чимось заповнене. І це може спричинити, що ми часом навіть вже не маємо місця, чи вже немає часу і бажання в нас, щоб це Слово десь там в нашому серці закорінилося. Ця формація, в якою Бог вас веде, показує вам, що найважливіше є Слово Боже, що в центрі вашого серця має бути це Слово, щоб цим Словом щоденним жити, щоб його приймати, щоб це Слово дотикало ваших серць, пробуджувало, так як сьогоднішня Євангелія. Горе вам, говорить сьогодні Матей, говорить Бог через Матея. І це дотикає мене, бо я чую, що це Бог до мене промовляє. І Бог мене цим Словом заохочує до іншого життя. І я це приймаю з вірою, з покорою, і знаю, що це Слово, воно для мене є спасенне. Так само і тут, кохана молоде, кожна є там формація, кожний день в оазі проникнутий Словом Божим, яке відкриває нам наступну тайну віри, яка нам потрібна для нашого спасіння. Оаза дуже міцно є закорінена в спільноті. І ця спільнота для нас є спасенна, брати і сестри, бо ми
церкві є спільнотою. Чи це є маленька спільнота оази, чи це є трошечки більша спільнота нашої парафії, з якою ми походимо, яку очолює, веде священник, настояти. Чи це є наша більша спільнота, так як наша церква, дієцезія? А ми є спільнотою. Закінчились вже ці часи, коли ми приходили до храму як анонімні католики, яких ніхто не знає, які не мають жодного відношення з ніким, побули на службі і відійшли. Ці часи заминають, брати і сестри. Кохана молоде, зараз приходить час, коли в церкві залишаться тільки ті, які є в спільноті, які є зв'язані з тою спільнотою, які живуть цією спільнотою. Тому й дякую вам, що ви відкрили свої серця, що ви живете тою спільнотою. Але тож і запрошую вас, заохочую, я також і прошу вас, щоб ви, як молоде покоління, яке йде після нас, щоб ви на це звертали увагу, і це насправді сьогодні дуже важливе, щоб ми зростали в нашій вірі в спільноті, щоб на цю спільноту звертати увагу, про неї дбати. Спільнота є даром, дуже великим даром, але теж є і Христом. Бо власне в цій спільноті наші близькі, наші ближні скажуть нам правду про нас. Часом вони більше знають про нас, ніж ми про самих себе. Але це все є нам потрібне для того, щоб Бог нас змінював. Бог промовляє теж через цю спільноту. Тому і кохана молоде, дивлячись сьогодні, коли дякуємо за цей рік, подивімося на ці всі моменти, які були, коли ми молилися серцем, коли чули цю радість, присутність Бога. Подивимось також на ці моменти, коли ми молилися устами, а серце було десь в іншому місці, нам важко було молитися. Подивимось на ці моменти радісні, коли ми разом раділи, прославляли Бога, проживали кожний день на такому чи іншому етапі, чи в своїх парафіях протягом року. А отож подивимось на ці моменти, коли ми мали різні якісь конфлікти, коли нам не хотілося йти на спільноту, коли в нас не було бажання чи натхнення, коли в нас було в серці якась боротьба, іти, не йти. І вітаємо це сьогодні все Богу. Бо Бог дав нам ці всі моменти власне для того, щоб ми навернулися, так як святий Августин, щоб ми стали прекрасним знаряддям в руках Божих. Хтось подивився на Августина, коли до 30-го року життя був таке дуже вільне, можна би сказати, розпусне життя, подумав собі, що з нього може бути добре. В людей це неможливо, але в Бога немає нічого неможливого. Коли Бог навернув його, він став прекрасним знаряддям, і не тільки за свого життя, але також і після його смерті. Він далі надалі є знаряддям в руках Божих. Так само кожен з вас. Може сьогодні ви, як молоді, маєте різні капризи. Може більшість з вас сьогодні в такому віці є збунтована, може має трудність в спілкуванні зі своїми батьками, близькими. Може часом на вас дивляться і думають, на мене теж так колись дивилися і думали, що з нього виросте, що з неї буде. Але в Бога немає нічого неможливого. Те, що Бог робить через цю формацію в ваших серцях, це є найцінніше. І за це йому дякуйте. І в цьому перебуваєте. І в цьому зростаєте. На кінець хочу побажати всім нам, а особливо вам, кохана молоде, так як казав святий Августин, неспокійне є серце моє, поки не спочине в Бозі. І я вам бажаю, щоб ви і тепер, і в майбутньому, і завжди в своєму житті були неспокійні в такому позитивному значенні. Поки не знайдете Бога, поки не станете перед Богом, поки не відчуєте Його в молитві, в зустрічі з Ним, в спільноті, на самоті, але перед Ним.